Так розпочався захід для дітей з інвалідністю «Весело разом». Діти лишили свої відбитки на аркуші паперу. Кожен підписали. Це зроблять традицію, розповіла організаторка Олена Коваль. Робитимуть відбитки щороку, аби бачити, як діти ростуть. Помаранчевий слід лишила Марічка Яциковська. Її мама каже, дізналася про захід від Олени Коваль. Марічці дуже подобається це все. Вона настільки, вона вже от їхала в машині, Володя сів, то вона вже там і гу, і га, вона не говорить, але тільки звуками. І вона вже там свої емоції проявляла різними методами, і ногами, і руками, і звуками, і чим хотіла, чим могла. Марічці 11 років. В неї ДЦП і спастичний тетрапарез верхніх і нижніх кінцівок. Наші дітки взагалі потребують такого. Тобто вони повинні кудись їздити, вони повинні щось бачити. Із дітьми також граються учениці 14-ї школи. Серед них дев'ятикласниця Владислава Хомич. Мені здається, що нам зараз треба максимально об'єднуватися. Ми всі повинні бути завжди разом, тому я вирішила сюди прийти. Як я про це дізналася, нам розповіла директриса, вчителька, і я думаю, мені треба взяти в цьому участь, тим більше я люблю комунікувати з дітьми. Також діти робили магнітики. Такий майстер-клас провела Ольга Боярська. Ми сьогодні працюємо в техніці штампінг. Це досить проста техніка, яку можна виконувати з будь-якими дітками. І ми сьогодні будемо працювати штампами і штемпельними подушечками. Нам потрібно всього-навсього дотик, руки, натиск. Марічка, добре. Ось. Один Іван, один тобі. І ми робимо такий відбиток. Два магніти зробив син Оксани Олійник Владислав. Жінка каже, йому 9 років. Він сам руками взагалі не працює, і він дуже йому подобається, коли з ним щось роблять. І він тому йому так сподобалося робити, коли там притискаєш такі всякі, малюєш долоньками також, пальчиковими красками, якщо смалюєш, він таке все любить. Після цього майстер-класу до дітей завітали аніматори. А до нас в гості прийшла акулка, давайте її покатаємо. Це море, море з хвилями. Організаторка Олена Коваль розповіла про мету заходу. Для нас, для батьків, для дітей, в першу чергу, це ще одна додаткова можливість вийти в світ, побути трішечки поза межами дому. Тому що більшість дітей, які сьогодні присутні з інвалідністю, так склалися обставини, що майже весь час вони проводять вдома. Ці такі невеличкі реабілітації, вони не надають того користі, тої соціалізації, яку би ми хотіли бути. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини. Тернопіль.